Зупинилося серце актора обласного музично-драматичного театру Олександра Якимчука, розповіла онука Софія. Показує гримерну, що, каже, слугувала багато років робочим місцем її дідуся. Говорить, бувала тут малою, а сьогодні ж прийшла забрати його речі. Його ролі зі всіх частини вистав. Бременські музиканти – це він ставив. Дідуся був тут завжди свій порядок. Дідусь мене сюди за руцю водив. Спочатку на казочки, а потім на сцену. Це вистава. І він написав до неї сам текст до пісень. Не побачив прем'єру. Був у лікарні. Він з нами був по відеозв'язку. Народний артист України Олександр Якимчук народився 7 вересня 1955 року в Омську, а середню освіту здобув у Луцьку, говорить колега Мирослав Юзефович. Пригадує, 50 років тому майбутній актор прийшов працювати монтувальником декорацій, потім служив 2 роки в армії. Повернувся у театр уже артистом балету. Згодом, каже, регулярно отримував ролі. Зі старого театру ще, з колишнього, де зараз Лейкові, ми звідти ще працювали. Люба роль від простачка до царя. Він став режисером. І не тільки режисером. Він багато вже написав. Остання то взагалі то була «Хай живе любов». Цією виставою він так і залишив по собі пам'ять, що хай живе любов до нього, а в ньому до театру. Костюмерка Світлана Луцюк та реквізиторка Марія Вітковська згадують про актора і режисера таке. Цей піджачок на Шевченко він вдягав. От так, як я йому повісила на вішачок, так сорочка і штани, і він все так точнісінько повісить. Дуже, дуже толерантно ставився. Я вже 50 з лишнім років працюю тут. Я не чула, щоб він десь на когось ображався. Починаємо якісь згадувати вистави, він все знає. Він знає, який був реквізит. Колега-театралка Світлана Органіста ділиться спогадами, як свого часу Олександр Якимчук допоміг під час її дебюту. Це, говорить, був артист, який багатьом акторам театру став вчителем. Сам зіграв понад 150 ролей. Прийшла тільки з театрального інституту. Виходжу за куліси і відчуваю, що мене починають підкошуватись ноги. Він почав розказувати анекдоти. Я вийшла на сцену, з мене спав весь той затиск. Ну, найперші це були його комедійні ролі. Те, що він робив на сцені, це мистецтво. Спільні роботи були, він завжди приходив, щось радив, я в нього питався. Він всіх нас навчив, як треба любити театр. Попри свій біль, він ішов на сцену і віддавався глядачеві на всі 100%. Актор Олександр Якимчук був багаторічним кумиром публіки. Останній період життя митець боровся із недугою, розповів керівник театру Сергій Скуленець. Попрощатися із народним артистом України можна буде завтра, 19 квітня, о 10-й годині у фойє обласного драмтеатру. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.